Моє шанування усім глядачам телеканалу «Ритм», в ефірі програма «Пряма мова». Мене звати Наталка Пастухова. І сьогодні у нас в гостях незвичайна людина – це психолог, вчитель школи інтелектуальних видів спорту Рівненського міського палацу дітей та молоді Оксана Шевчук. Вітаю вас, пані Оксано. Добрий день. Я знаю, що ви прийшли до нас не випадково, тому що буквально декілька днів тому у вас закінчився семінар з дуже цікавою темою, яка зараз у нас в Рівно дуже актуальна – це робота з підлітками. Так. Що це, власне, був за семінар і для кого ви його проводили? Для підлітків чи, можливо, для батьків? Я цей семінар проводила вчора, у неділю, і ще в минулу так само неділю провела для батьків і для психологів. От, тому що тема досить актуальна і дуже багато питань. Здається, що ми все знаємо, як підлітків виховувати. Взагалі ми знаємо, як наших дітей виховувати, але коли стосується наших дітей, ми розводимо руками, у нас виходить, що ми не знаємо, чого вони такі, чого вони стають капризними, чому вони не слухаються нас, да, чому вони нас знецінюють. Тоді ці семінари допомагають отримати знання, плюс батьки подивились на себе, який там внутрішній підліток сидить всередині. Тому що якщо я розмовляю з підлітком, як би включається мій внутрішній підліток, і я вже з позиції цього внутрішнього підлітка говорю зі своєю дитиною. І виходить, що якщо у мене там сидить ображений, незадоволений підліток. І я так само говорю зі своєю дитиною. І він мені може казати, а що ти так? І я йому говорю, а ти чого такий? А от так, а от так. І грим дверима розійшлись. І мама сидить на кухні і думає, йоли-пали, я не знаю, як говорити зі своєю дитиною. От. І для того, щоб цього не було, щоб батьки зрозуміли, що вони дорослі, і з позиції дорослого, з повагою говорити зі своєю дитиною, розказувати, що спілкуватися, бачиш, що у дитини щось не виходить, просто дійти і сказати, слухай, я бачу, щось не виходить, розкажи, чим я тобі можу допомогти. Чи дитина там чимось незадоволена, там, каже, не буду я робити, я не буду вчитися. У них немає мотивації ще до навчання. З 10 до 14 років ми їх заставляємо вчитися, але вони не мають мотивації. А вони, власне, який це вік підлітковий, якщо є визначення, з якого по який вік це називається підлітковий вік? Ну, визначили, що з 10 до 20 аж. До 20. Так, да, це як би получається пізня підлітковий вік, угу. Да, після підліткового, так от правильно. Вот. А саме такі важкі це, ну, понятне діло, з 12 до 16. Самий проблемний вік. Це тільки дівчата чи хлопці, чи є якась різниця? Ну, получається, дівчата у нас чуть-чуть раніше, хлопці чуть пізніше. Как би входять у ці рамки, але приблизно одне однаково. От. І виходить, що дітки хороші, чудові, 8, 9, 10 років, потім починається, да, я цього не хочу, я цього не буду, там ідуть зачинення двері, да, вони хочуть свій простір обмежити. І це нормально, і треба розуміти, що дитина росте, в неї відбувається сепарація, тобто емоційне відокремлення від батьків. Їм це конче необхідно для того, щоб зрозуміти, хто я, набути індивідуації своєї, взяти щось хороше від мами, хороше від тата. Якщо немає тата і мами хорошого? Треба знайти. У цьому якраз і виходить проблема, що коли в цьому віці мама свариться з татом, а дівчинка, наприклад, вона приєднується до мами, якби дружим проти, да, дружим проти тата, або вона жаліє маму і автоматично якби стає дорослою, угу. Вона не переживає свій підлітковий вік. Так само і хлопчик може бути. І потім це вибухає в 25 років, в 30 років, в своїх сім'ях. Получається, доросла людина по паспорту, а всередині сидить підліток, який свій час не прожив у цей підлітковий вік, оцей кризовий вік. Так от ви мені поясніть тоді, виходить, що, ну, я розумію, що треба бути обережними, ну, з дітьми в підлітковому місці, тому що батькам треба отаку перед ними на ціпочках ходити, чи там виходить як? Дітям конче необхідні кордони, правила. А кордони, що ви маєте на увазі? Кордони у відносинах, поведінці? Поведінки, тобто... відносинах, в навчанні, тобто, але це все обговорюється. Не роби, що хочеш, і мені байдеш, що треба, і ти маєш робити тільки те і те і те. Ні, це все обговорюється. Мама каже, я хотіла би, щоб було то-то-то. Дитина каже, я не хочу. Хорошо, обговорюємо, що ти хочеш, що я хочу. Ну, а якщо він каже, а я нічого не хочу?
Не чіпайте мене і все. Хорошо, ти нічого не хочеш. Взагалі нічого. І з цього починається розмова. Мамі головне зрозуміти, чому дитина нічого не хоче. А що там в неї всередині? Можливо, в неї стрес. Можливо, її в школі ображають. Можливо, він за щось переживає. А можливо, він дівчинку. Дівчинка йому подобається. Чи дівчинки хлопчик подобається. І вони за це переживають. А поділитися нема з ким. А це відображається на навчанні. Батьки що бачать? Вони бачать кінцевий результат. Поведінку, агресію, небажання навчання. Але ж є подопльока. Плюс сепарація – це завжди агресія. Це як в трьохрічному віці. Для того, щоб сепарірватися від батьків, відокремитись, треба зробити їх поганими. Ну, да. Вот, десь знайти, так. За що на них можна поображатися, чому вони не такі. І, відповідно, таким чином потихеньку від них якби відійти. Це, тобто, на рівні підсвідомості, правильно? Так, це природа так створила. Угу. Тому цей вік такий важкий. Складний, да, дуже получається, складний. Що вони вже, вроді, як дорослі, сили в них багато фізичної, а розуму ще нема. І у них причинно-наслідковий апарат ще не розвинутий, він тільки починає розвиватися. Вони досить імпульсивні. Получається так, ну, приблизно, да? От сидять вони в школі, хлопці там чи дівчата. А давайте ми прогуляємо цей урок. А давайте. Стадний інстинкт. Хопа. Да! Зачем? Чого? Що буде далі? Неважно. Важно от тут і зараз піти разом. Потім. Важно бути в колективі. Важно, щоб тебе прийняли. Ілі субкультура. Щоб не бути ізгоєм, так? Да. Ілі оця група підлітків. Це дуже важно. Тому що вже авторитетні батьки, вони ходять трохи на дальній, ну, на дальній план, да? А я хочу бути в групі якоїсь своїй. Вот. І вони кудись втікають, наприклад, на вулиці, да? А потім сидять і думають, що робити? Я не знаю, що робити, да? Ой, а вдруг директора побачить, а вдруг батьки узнають, а вдруг. І потім вже починаються мислі, да? Тобто вони дуже спонтанні, ці діти. Це треба просто знати. Ну, скажіть, як треба батькам реагувати на те, що от їхні діти пропускають школу? Тобто робити, ну, потрібно контролювати взагалі, чи ходить дитина твоєї школи, якщо вона от в цьому, власне, такому підлітковому віці? Ну, от, Наталя, як ви думаєте, якщо ви не байдужа мама, ви будете цікавитись, що у дитини відбувається? Ну, так ніби приходить, питає, ну, як там, що там в школі, да? Там, що там задали? Як завжди, нічого не задали? Нічого, угу. Ніколи, наші школи, в них ж ніхто ніколи нічого не задає. Тільки потім приходить, там, щоденечко два, там, угу. Чи ще щось написано, не зробили уроки. Але, в принципі, чи я маю там ходити до школи, чи питати у вчителів, чи вона була там десь, чи ні? Якимось як це буде контроль? Виглядати з точки зору підлітка? Ви пішли? От, мене це цікавить, чи це правильно так робити, ну, чи ні? Згадайте себе підлітком. Це ваш... страшний вік. Я як згадаю, я думаю, Боже, бідна моя мама. Да, от ваша мама йде в школу, узнає, контролює. Як ви будете слава Богу, себе не ходила, да. Не ходила, от, бачите, слава Богу. Тобто має бути довіра. Це ж моя дитина. Як же я буду їй не довіряти? Це принижує дитину. А чи не даємо ми занадто багато їм тоді цієї довіри? Я не знаю. Ні, довіри взагалі не може бути занадто багато. Або покладати на них занадто багато. Можливо, в цьому віці вони... Ми хочемо, щоб вони були дорослими, але насправді вони зриваються. Є довіра, є байдужість, це різні речі. І є таке неправильне розуміння робити із них відповідальних. Тобто їх треба вчити бути відповідальним, угу. А не заставляти бути відповідальним. А яка тоді різниця, поясніть? Бо для мене, наприклад, почуття відповідальності дуже важливе. Я намагаюся своїм дітям якось розтлумачити, що реально, насправді, будь-яка дія, вона тягне за собою наслідки, незалежно від наших бажань. Угу. І тобто, щоб все, що вони роблять, вони це потім відображається на чомусь якось. Ну, звичайно. Ну, це я їх... Примушую бути відповідальними, чи я їх вчу? Дивіться, якщо ви самі по житті відповідальна людина, діти, вони вольно, невольно, вони все рівно це наблюдають. Так? Вони це сприймають. Це як хороша частка мами. І тата, да? Якщо тато такий же відповідальний. Далі. Дитина, наприклад, щось начверила в школі. Чи там не зробили уроки, щось там розбила. Вона приходить. Вона ілі розказує, ілі не розказує, да, якщо є довіра, якраз довіра до батьків, що вони не будуть сильно сваритися, а просто спочатку хоча б вислухають. І їм треба спочатку зрозуміти. Да? Наприклад, найкращий варіант. Дитина прийшла,
розповіла. Мама з татом покивали головою, попитали, що сталося. А потім наступає момент вот этот X, да? Де твоя відповідальність в цьому? Питають, да? Яким чином, як ти вважаєш, яким боком ти там був? Яка твоя частка? Яка твоя відповідальність в тому, що сталося? Де твоя відповідальність? Свою... Да, ні, пальцем тикати, ти винен. Ні, а спокійно сказати, а ти де був? А чому ти дозволив це, щоб відбулося? Там, наприклад, когось били, да? Угу. Чи він сам участвував в якійсь там бійці, чи чому? Там прогуляли. Ну, щось таке зробили не дуже приємне, да? І дитина це усвідомлює, що вона зробила не дуже добре. І повернуть, не сказати, що ти поганий, ні. А запитати, як ти думаєш, чому це сталося? Чому ти дозволив, що це було? В чому твоя відповідальність? І таким чином поступово дитина замислюється на тому, що ну да, я ж теж відповідальна за свої вчинки, за свої слова, за свої дії. І далі от просто треба говорити, як з дорослою маленькою дитиною. Пані Оксана, це дуже добре, але це добре тільки в тому випадку, коли ви правильно говорите, коли дитина приходить і розповідає, що сталося. Тобто, але є дуже багато сімей, в яких діти закриті від батьків. Uh-huh. Якщо навіть зараз дивляться такі батьки, які, можливо, усвідомили те, що вони зробили в помилку, там чи виховання, чи десь. Але що їм робити, от, власне, з цими дітьми-підлітками, які закриті від них? Йти до психолога. Пояснюю, чому. Ну, по-перше, пригадаємо дітей наших малесеньких. Вони які? Відкриті. Та-та-та-та-та. Там мама, тато. Вони все розказують. В якийсь там момент, коли мама чи тато, не чіпай, мені нема коли. А ти уроки зробив? А тато зробив? Тобто, оцей діалог відкритості переходить в те, що дитина розуміє, вона не цікава. А якщо вона щось розказала, то її ще за це сварити будуть. Ну, яка нормальна людина? Хоче, щоб її сварили. Ну, ніяка, правильно? Що робить при цьому дитина? Закривається. Закривається. Чия відповідальність? Батьків. Все. Приїхали, називається, да? В переходному віці, коли ще додатково йде знецінення батьків, дитина взагалі закривається, тому що, а кому довіряти-то? Довіряти-то нема кому. Я вам краще подружки розкажу, ще там кому-то розкажу. Хорошо, якщо бабушка є, дядя є. Да, там тренер є, ну, тобто така доросла людина мудра, з якою може дитина поділитися, ну, зараз, якщо нема. Здебільшого в соціальних мережах може тільки щось... Ну, і ми бачимо теж не дуже добрий результат, да? Вот. І виходить, що це відповідальність батьків. Якщо вони це бачать, що десь пропустили, упустили, запрацювались, ну, не побачили, що дитина виросла вже. Таке, да? Теж буває. Да? Буває, буває. Так. Вот. Просто сказати так, я зараз мушу знайти людину, яка допоможе моїй дитині. І мені. І мені. Да, знаходить не одного, второго, третього, п'ятого, там, я не знаю, психологів багато, треба знайти свого. Вот. Щоб дитина довіряла. Тому що коли дитина приходить до психолога, на початку вона його... як кажуть, стану ворога. Ну, це ж і стану дорослих, а я дорослим не довіряю. І мені от як психологу приходиться, ну, може бути, місяць, іноді два місяці, отак от поступово-поступово цю довіру заслуговувати, щоб дівчинка чи хлопчик нарешті розказали, що в них болить, що я їх не осужу, що я їх іменно підтримую, я не буду над ним сміятися, я не буду знецінувати їхню проблему. Я не буду казати, ну хіба це фігня? Це ж що це проблема? Це не проблема. От у мене проблема. Да, як іноді батьки кажуть. Ілі, ну що, за що переживати? Ти за оцінки переживай. Ти куди поступати збираєшся? А то та єрунда. А для дитини це не єрунда. І вона не знає з цим переживанням, куди йти. І коли бачить, що психолог приймає його переживання, він відкривається. І потім отак от розкриває. Іде така допомога, а ну, є такі правила, що на 4 зустрічі з дитиною йде одна зустріч з батьками. Психолог це розуміє, треба і потім на зустрічі з батьками, да, на зустрічі з батьками, він не розказує, що дитина йому сказала, ні в коїм случаї, ні. Він просто вже розуміє і задає правильне питання батькам, показуючи їхню відповідальність
і радячи, що вони могли би зробити, що вони можуть зробити в цій ситуації, що їм доступно. Ми ж не можемо характер поміняти батьків і характер дітей. А хіба немає жодного шансу, щоб все-таки от батьки в зрілому віці якось взялись за голову і теж стали такими міні-психологами для своїх дітей? Можна. Якщо одуматися. Так само, можливо, їм треба посещати якісь тренінги і розуміти, що треба працювати над собою в першу чергу. Ну так, так такі ж батьки і приходять до мене на семінари. І ходять, і цікавляться. Ваше, наскільки я розумію, це ж не останній тренінг. Ви займаєтеся такою тренінговою діяльністю досить довгий час і багато, так? Угу. Вас ще будуть подібні семінари, на які би можна було запросити рівнян, які мають проблеми із спілкуванням з дітьми такого віку? Ну, зараз я готую в голові поки що семінар по взаємовідносинам. Іменно для дівчаток і хлопчиків, щоб вони правильно навчились взаємодіяти один з одним. Тому що от це от наша, так скажемо, сексуальна революція і мережі, вони трошечки неправильно, ну, як... Ну, вони в деякій мірі обесцінюють, а в деякій мірі дають занадто упрощену оцінку. Да, да, да. Тобто, неважно, як це сказати, що змінилось от в економіці, угу. Да? Все рівно всі хочуть любити. Да. Всі мають це бажання точно. Бути коханими. Ну, це нормально. Це природне. Так, да, дівчата хочуть бути красивими, такими, да, привабливими. Хлопці хочуть бути мужніми. Це нормальне природне. Але дівчата у нас часто стають як хлопчики, а хлопчики у нас, ну, ми бачимо, такі трошечки жіночі стають. Да? Є такі. І це теж не проблема. І так нормально. Головне їм просто зрозуміти. Що вони, куди? Ну, скажімо так, от, виходить, після 12 років дитині треба прийняти свою стать. Тому що до цього вони якби бісексуальні. Хлопчики грають в дівчачі ігри, дівчата грають в хлопчачі, да? Дівчинка може в хокей пограти, там, побоксувати. От, хлопці там можуть поіграти в сім'ю, от, бути в ролі дівчинки. А через деякий час, ближче вже до 14 років, вони мають прийняти свою стать. Хлопчики мають зрозуміти, що вони хлопчики, прийняти своє тіло. Дівчатам треба прийняти своє тіло. От, і тоді все стає на свої місця. Пані Оксано, я би хотіла вас спитати, ви знаєте, бо зараз же ж весна, от ви згадали про ці стосунки між дівчатами і хлопцями. Як, наскільки, як правильно батькам відноситися до цих от стосунків в підлітковому віці? Бо це настільки важлива тема, я знаю, у мене так само, у мене просто донька теж підліткового віку. І от виникають ці перші почуття, оці такі от стосунки. Як правильно батькам ставитися, от, власне, до цих почуттів? Слухати так з придиханням, як я розказую батькам, от ваша дитина прийшла, вона щось розказує, вона ще розказує. У вас внутрі, ох, ах, волоси дибом стають, хочеться кричати, хочеться возмущатися, хочеться критикувати, і здається, такого не може бути. Жах! Тобто всередині все зжимається. Тобто я не погоджуюсь. Невжелі це моя дитина? Вислухати, от це от в себе усміріть. І зрозуміти, я дорослий, я маю це вислухати, мені дитина це дає. Ну, як я кажу, психологи, бути контейнером. Контейнером, да? А якщо мама починає одразу кричати, возмущатися, критикувати, це називається контейнер-потік. І це як вода, скільки туди не лій, вода там не залишиться. Да? Да. І дитина розуміє, ой, щось слабенька в мене мама. Не розуміється, мабуть. Та, напевно, не буде нічого розказувати, от ти вислуховувати її емоції, і все. І коли от розказують діти, ще розказують, от просто от подих так, це. І слухати. Послухали, постаратися встати на бік дитини, а потім потихенько казати. От ти знаєш, я от подумала, я так за це переживаю, от мені так здається. Розумієте? Тобто потихесенько показувати, з чим ви не погоджуєтесь. А може ви не праві? І може бути таке? Ну, звісно, що може бути таке. І тоді йде діалог. А коли йде діалог, це набагато краще, чим монолог. І тим більше отаке ну-ну-ну.
Ну, не завжди це вдається, звичайно, але, пані Оксана, дуже хотіла би наостанок нашої передачі. На жаль, час у нас так швидко минає, тема дуже цікава. Можливо, ви, я запрошу вас ще до нас прийти в гості, тому що, насправді, мені, я думаю, нашим глядачам так само ця тема дуже цікава. Я би хотіла наостанок, щоб ви все-таки, якщо можна, так дещо таку трошки підсумували коротко. От ці стосунки, батьки, діти, хто на якій стороні, чи є взагалі якісь сторони в цих проблемах, з які виникають, і хто має нести за це все відповідальність? Ну, звичайно, юридично несуть відповідальність батьки до 18 років. Це само собою. Також вони йдуть і у них є психологічна відповідальність, понятно. Вот. Але поступово вони мають цю відповідальність за свої вчинки вчити, щоб діти теж брали. Але якщо вони самі не відповідальні, як же діти навчаться? Ми-то думаємо, що ми відповідальні, але це не завжди виходить. Ну, наприклад. Наприклад, да? А, у нас вже час закінчується. Ну, чому? Ми ще можемо. Ще нас їхали. Наприклад, от в підлітковому віці у мами з татом якісь криза. Ну, там, посварили, щось, якісь проблеми. Ну, може бути, да? Вот. І мама може там розплакатися, там, бути незадоволеною з татом, да? І вона це розказує доньки. Чи не розказує, а просто ходить і бурчить тут там. О, там, тату, твій, а ти такая же ж, Даль, ти такий же ж, хлопчику розказує, да, синові. Вона скаже, це в неї образа, вона не може справитися. І вона відповідальна за свої стосунки, кому передає? На дитину. А дитина може справитися з цим? Зовсім ні. От, і от вона тоді, виходить, що коли вона виростає, їй хочеться відкарахтатися в цій відповідальності. Бо її занадто рано її дали. В общем, ця тема реально величезна. Я єдине хочу побажати батькам, щоб вони слухали своїх діток, були на їхній стороні, але давали, звісно, ці межі ставили, кордони, правила і обговорювали ці правила. Без них ніяк. Дуже щиро вам дякую. Нагадаю всім нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях була психолог і викладач школи інтелектуальних видів спорту Рівненського міського палацу дітей та молоді Оксана Шевчук. Я сподіваюся, що ви, наші телеглядачі, будете відповідальними і вважатимете на свої стосунки з дітьми. Вони так швидко ростуть. Дякую всім. До зустрічі.